Шановні друзі, питання те, що сьогодні діли і почнемо в світі побачити, що українці Лондона, парламентарі парламенту, колиска демократії підтримує. Україна, ми з тобою! Україна, ми з тобою! Пом'янемо наших героїв. Ця банда не відступить. Пам'ятаємо, будуть хитрувати, будуть крутити, куди хочуть, і вони не відступлять. Янукович, стоп, немедля! Янукович, стоп, немедля! Лондон разом з Україною і парламент Великої Британії. Ви бачили, з якими словами вони говорили сьогодні, і яка була щирість в їхніх очах. Ця щирість, щоб підтримувати людські права. Шановні, ще раз, зробіть, будь ласка, трохи. Бандитський моноліт, який складений з партії регіонів, він почне валитися. Путін, hands off your brain! Путін, hands off your brain! Нам дуже важливо, щоб закордонний округ проголосував повністю. Ми знаємо, скільки мільйонів українців є по цілому світу. І ми всі маємо право голосу, в кого є український паспорт, громадяни України. Янукович аут! Янукович аут! Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. У своїй сторонці.